кінець настане. Думаю, що це так, другої спроби не буде, кінець я твій слуга. Кінець я твій слуга. Кінець настане. Без попередження зроблю все так, як треба. Кінець я твій слуга. Кінець я твій слуга. Кінець може раптовий, а може бути повільний. Однак я якось знаю, це станеться. Я якось знаю, це станеться.